Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Усім привіт! З вами осінній синоптик ЕТ. Маю час і натхнення обговорити з вами поведінку погоди у четвер, 10 вересня. Ультрафіолетовий індекс на території області помірний – 4-5. Геомагнітні збурення несуттєві. Атмосферний тиск у Дніпрі нормалізувався, але маю попередити – від суботи він підскочить і буде високим кілька днів. День ясний і сонячний, максимальна температура плюс 28. Вранці та ввечері 18-20 вище нуля. Вітер північно-західний неактивний. У Марганці та Нікополі так само ясно, тепло, сонячно і затишно. Від 19 до 28 градусів тепла. Без опадів і катаклізмів. Тиск атмосфери нормальний, вітер поводиться чемно. Мешканці Жовтих Вод і Кривого Рогу, у вас теж не день, а подарунковий варіант. Сонечко лагідне, вітер доброзичливий, настрій прекрасний. Температура повітря 20-28 градусів вище нуля. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград. З самого ранку вас іще заскочить високий атмосферний тиск. Але вже на сніданок усе буде нормально. 19-27 із плюсом, цілком приємна температура, чи не так? Четвер пройде без опадів, а західний вітер лютувати не збирається. Пориви до 9 метрів за секунду – це небагато. 10 вересня – Всесвітній день запобігання самогубством. Всесвітня асоціація охорони здоров'я заснувала його разом із Міжнародною асоціацією по запобіганню суїцидам. Немає намірів лякати вас, але за мене це робить статистика. А вона говорить, 1 мільйон людей на рік іде із життя добровільно. Тобто накладає на себе руки. А це майже 3 тисячі людей у день, або одна людина кожні 40 секунд. Будьте уважні до людей, які поруч. Тепло, дружба, любов і підтримка може допомогти комусь впоратись із проблемами. З вами був синоптик ЕТ. Не хворійте, не сумуйте і живіть! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!